Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. 18 квітня сьогодні, і це мій корисний сніданок. І одразу хочу їсти, так? 10 годин вже. Ні. Все ж хочу спочатку заварити щось. І ось ці сухі ягоди брусниці. Дивясіл закінчується. Ось так, дивясіл. І тим'ян. Тим'ян – це чабрець. Дуже пахуче. Ну, чабрець у мене теж є. Але ж в спеції швидше взяти, так? Чим шукати. Так, це я заварю, щоб полоскати горло. Це я заварю дивясіл, щоб пити як чай. І зупинити хворобу. Так, мабуть, я простила. І це теж зупиняє хворобу. Так що не потрібно чекати, щоб ви зашмаркали, закашляли, так? Ну, це я собі так кажу, не потрібно. Саме в перші години хвороби потрібно робити все корисне. Так, це я накрию і буду снідати. А снідати я хотіла ось такий салат з хлібом. Так, і зранку готувала хліб. Ну, зранку. Час годину тому починала готувати. Але щось з хлібом у мене не те вийшло. Тому я буду з пшеняною кашею їсти. А салат – це дуже такий простий салат. Цибуля, яйця, сир і консерва рибна. Так, дуже швидко готується. Так, є відео. Я прикріплю відео, як готувати цей салат. Так, але ж його потрібно з майонезом. Майонез я не хочу готувати сама, тому беру ось такий. Так дивно пишуть, на яйцях з курей, які гуляли вільним виголом. Так, ось так. Не тримали їх десь в загоні, так, на полицях. А вони гуляли. Так що вибір є, якщо майонез не самі приготували, то вибирайте гарний. Все, буду снідати. А потім розповім про хліб. Салат смачний, каша пшеняна корисна, так, корисна для зіру, корисна для травлення. А я не знала раніше. І більш життя не готувала. Тільки останнім разом кашу готую. Пшеняну. Так, з цим все ясно, з тим, що я з'їла. А ось це що? Це хліб з готової суміші, з міксу, насіння гарбуза, льону, мігдаль, насіння кунжуту і насіння соняшника. Ось такий був мікс. Далі відео буде, як я готувала, як я нервувала. Тому розділила на дві частини, зробила за рецептом, що на упаковці був написаний, і зробила ще, пододавала на мою щось ще багато чого я додавала. Так, але ж, мабуть, я (кхем)
Даремно я хвилювалась. До речі, дійсно багато олії. Навіть коли вимкнула, що тут щось кипіло. Але зараз подивимось, що там вийшло. Ну, ось таке вийшло. Ой, я не показую. Так, то я зараз спробую і це, і вам розповім. З чаєм. З цим чаєм, що я заварювала. З ягідок сушених. Що вам сказати про цей відтвір мистецтва? Так, дуже смачно. Так, ось цей я з'їла шматочок, що відрізала. Цей вже не я їла. Сподобалось. Для мене забагато солі, а так все супер. Так, і хвилювалась я даремно. Але ж ці, не знаю, як їх назвати, чудо-кульки, теж смачні. Дуже смачні. Тільки не знаю чому, я клала білі родзинки, а вони стали ось такими, і всередині такі. Так, ось таке буває. Готуйте різноманітне, обов'язково лікуйтеся своєчасно. Так. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Готую хліб палео. Із такої ось суміші. Так, рецепт приготування є. Висипаємо. Все, що в пакеті. Так. Додаю. Ой. Щось яке шумне. Три яйця. Перемішую. Перемішаю. Зізнаюсь, у мене сумніви до цього рецепту. Ну як сюди ще додати? Пишуть 50 деле, декалітру якісь олії. Відео переривається, щось з моїм телефоном, проблема, так? Переповнений він. Так, це не проблема. Проблема ось з цим. Скільки додавати рідини, олії? Це декалітри, я чим більш думаю, тим більш замислююсь. Так. Скільки ж? 0,5 декалітрів. І я так вирахувала, подивившись так в гуглі, що це буде 50 мілілітрів. Налила 50 грамів, так, переважила. А потім думаю, ні, це ж не вода. Олія має різну плотність, ніж вода. Не можна в грамах і в декалітрах, в мілілітрах переважувати. Тому я взяла ось таку штучку. Це так, три таких, 15 і одну таку, 50. 50 мілілітрів налила. Так, а ось це зайве. Це разом 50 грамів. Я ще від сіля змазала форму, якою буду випікати. Так, і притрусила борошном. Але ж різниця є, так?
50 грамів і 50 мілілітрів олії – це різні показники, так. І думаю, навіщо змазувати, якщо таке жирне буде і так? Не знаю. І дуже хочеться додати борошна сюди. Але ж рецепт є. Рецепт – хліб безглютеновий. Не знаю, ризикую, бо багато як олії. Я не знаю. Що ви подскажете? Порадите? Ну, добре. Один жир. Як тут готувати? Так, подумаю трошки. Розділила на дві частини. Тут трішки більш. Ось так, окрему форму. Чистої цієї суміші. А сюди все ж додам 100 грамів борошна. Трошки розтушувача. І в іншу форму викладу. Ось такий вихід, щоб знати, що краще. Ще не все. Не можу зупинитися, так? Додам сметани. Думала, рідини. Води, але ж не знаю. І буде у нас не хліб, а печиво. Головне вчасно зупинитися. Але ж я не зупинилася. Я додала вівсяних пластівців. Я додала ягоди годжі і ще якісь маленькі ягодки. Ой, щось тут. Брусниці трошки. Я помила родзинок, притрусила борошном. І ось це ми будемо випікати як печиво. Ось так, частину ложкою виклала, частину спробувала кульки робити, так. І ось це за рецептом. Ставлю до духової шафи на 160 градусів.